Наша громада давно співпрацює з різними громадськими організаціями та фондами. Черговий раз організація ветеранів Подільської територіальної громади продовжує надавати гуманітарну допомогу нашим мешканцям першої-другої груп інвалідності. Я дуже вдячний за те, що пам'ятають про нас. Краще жити, щоб було нам, заботяться о нас. Спасибо. Дуже чудовий. То все, що потрібно, бачу тут і ячніво, і олійка, все, спасибо велике. Завдяки нашим партнерам протягом 2 днів отримали продукти харчування 220 осіб. Така підтримка є важлива і необхідна українським родинам. Спасибо за пайок, спасибо, я получаю за свекра, тому що він не може. Спасибо большое. Большое вам спасибо за допомогу, що ви не оставляєте інвалідів в такий трудний час, який настиг нашу страну. Спасибо большое, дуже приємно. Наступного тижня організація ветеранів планує видати ще 300 харчових наборів. У мене таке прохання, якщо люди не зареєструвалися, хто-то не може зареєструватися, прийшліть рідних, близьких, знайомих, щоб зареєстрували з документами, які посвідчують інвалідність та вас посвідчують, звернулися і отримали гуманітарну допомогу. Це стосується в першу чергу інвалідів першої та другої групи. Звернутися можна за адресою вулиця Соборна, 107. Керівництво міста не зупиняється та постійно шукає альтернативні варіанти, аби ще більше допомогти людям. Адже в єдності – наша сила. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».